ранку усім, хто прокидається разом із нами, ви дивитесь новини. Сьогодні у Тернополі відбудеться майстер-клас зі швидкого читання за методикою Андрія Сподіна, який проводитиме сертифікований спеціаліст Ніна Лозова. Початок о 16 годині у книгарні є. Участь візьмуть діти від 8 до 15 років, повідомила організатор заходу Марія Домська. Буде запрошений гість, спеціаліст пані Ніна Лозова. Вона прийшла навчання, має сертифікат, і вона буде діток вчити швидко читати за методикою Андрія Сподіна. Вже відбувається реєстрація, є приблизно зареєстровано 10 дітей, але реєстрація ще не закрита, можна ще допустити, сподіваюся, всі буде більше охочі прийти на цей захід. Спеціаліст пані Ніна, вона сама мене знайшла, ми вирішили з нею зробити таку захід. Сьогодні об 11 годині розпочнеться чемпіонат області з гандболу серед дівчат 2005 року народження і молодших. Проводитимуть його у Підволочиській дитячо-юнацькій спортивній школі. Змагання триватимуть до 16 години. Після того відбудеться нагородження переможців. Більше розповість організатор чемпіонату Леонід Дахновський. Будуть приймати участь команди міста Тернополя, міста Козова, Ланівці, Теребовля і місцево Підволочиську ДСШ. Нагородяться дівчата, будуть нагороджені. Перша команда кубком, медалями, грамотами чи іншим, призові місця. Зазначу, цей чемпіонат триває два дні. Вчора змагались дівчата 2007-2008 років народження. О 13 годині у Тернополі у Палаці спорту «Текстильник» відбудеться особиста першість обласної дитячо-юнацької спортивної школи з літніх видів спорту з важкої атлетики серед учнів усіх вікових груп. Участь візьмуть 30 спортсменів віком від 10 до 23 років. Більше розповість головний суддя змагань Роман Бутрин. До участі в змаганнях будуть приймати учні спортсмени з важкої атлетики – комунального управління Тернопільської обласної ради, обласної дитячо-юнацької спортивної школи з літніх видів спорту. На відділенні «Важка атлетика» в обласній школі працюють 4 тренери. Це Степан Миколайович Поміщук, Надія Глинська, Роман Романович Бутрин та Павлик Іванка, які ці 4 тренери будуть виставляти своїх спортсменів, буде проводитися змагання з важкої атлетики в двох вправах – це ривок і поштовх. А також будуть приймати участь спортсмени старші, які будуть робити контрольні змагання перед участю у чемпіонаті України серед шкіл вищої спортивної майстерності, які пройдуть з 4 по 8 грудня у місті Харкові. Спортсмени, які покажуть найкращі результати, представлятимуть Тернопільську обласну дитячо-юнацьку спортшколу з літніх видів спорту на всеукраїнських змаганнях з важкої атлетики, каже Роман Бутрин. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні по області буде хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер північно-східний – 5-7 метрів за секунду. Температура повітря вранці коливатиметься від мінус 2 до 1 градусу тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 2-3 градусів вище нуля. Про погоду в області на найближчі 4 дні телефоном розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. 18 числа хмарно та з проясненнями, без опадів. Лише в другій половині дня часом мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер слабкий. Температура повітря вночі знизиться до 4-9 градусів морозу. Вдень чекаємо від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. 19 листопада буде хмарно та зі снігом. На дорогах ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5. В день – мінус 1 плюс 4. 20 листопада – часом сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі
від 0 до 5 градусів морозу, в день від 1 морозу до 4 тепла. 21 листопада також мокрий сніг з переходом в дощ. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 градусів тепла. В день стовпчики термометра покажуть нам 1-6 тепла. І на цьому у мене все. Зустрінемось у наступному випуску новин.